Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту умову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Навчання з батьками та під наглядом вчителів. Як дистанційно завершують навчальний рік у спеціальних школах. Еволюція взуття у мініатюрі. У заповіднику Межибиж відкрили туристичний сезон новою виставкою. У масках та на малій сцені в обласному музично-драматичному театрі відновили репетиції, що готують до післякарантинної прем'єри. У поліцейського з Хмельницького, який супроводжував дитину, в якої діагностували COVID-19, до реабілітаційного центру в Полонному сьогодні лабораторно підтвердили коронавірусну інфекцію. Про це на брифінгу сказав заступник голови Хмельницької обласної адміністрації Роман Примуш. Випадок з поліцейським – це дійсно пов'язаний з випадком, по якій маємо в полони по будинку дитини. В нас протестовані усі, хто був задіяний в транспортуванні цієї дитини і супроводу її. І з усіх, там, в тому числі водій протестований, працівники поліції в полонному, підтвердилося лише в одного працівника поліції з міста Хмельницького. Всі інші – негативні результати досліджень. Нагадаємо, 14 травня вагітну жінку з двома неповнолітніми дітьми поліція виявила у Чагарниках на вулиці Прибузькій у Хмельницькому. Двох дівчаток було вилучено та доправлено до Полонського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. 16 травня в однієї із них було лабораторно підтверджено COVID-19. В усіх вихованців та працівників центру відібрані ПЛР-тести. Результатів досліджень поки немає, додає Роман Примуш. 9 нових випадків COVID-19 виявили на Хмельниччині. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Станом на 17.30 у області офіційно зареєстровано 287 випадків COVID-19, з них 73 особи одужало та 9 летальних. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 267 випадків COVID-19. 2 мільйони гривень взяли з міського бюджету Нетішина на придбання та облаштування лабораторії для проведення ПЛР-тестування. За це сьогодні проголосували депутати на позачерговій сесії міської ради. Про це у телефонній розмові розповів Суспільному міський голова Нетішина Олександр Супрунюк. За його словами, гроші витратять на ремонт приміщення та необхідне обладнання. Додає, таке рішення ухвалили через ситуацію із захворюванням на COVID-19 у Нетішині. Ми стикнулися з тим, що Хмельницька лабораторія нам не відмовляла, але в зв'язку з великою загруженістю не могли вчасно зробити оперативно нам тестування для того, щоб якось ізолювати цей спалах. Ми проаналізували все, скажімо, всі ці за і проти, в тому числі консультувалися з ХРС, з адміністрацією, і вирішили все ж таки купити таке обладнання, встановити в Нетішині. Це дасть більш, нам мобільність в цьому плані, саме оперативність в реагуванні. Якщо ми застосуємо такий проект саме широкого тестування, масового тестування осіб, які там група ризику. За словами Олександра Супрунюка, лабораторію розмістять у приміщенні, де раніше був подібний заклад, який наразі не діє. Це окремий ізольований бокс у складі інфекційного відділення. Міський голова додає, планують розпочати роботу лабораторії через 2-3 місяці. Нагадаю, станом на 19 травня у Нетішині лабораторно підтверджено 60 випадків захворювання на COVID-19. Навчання з батьками та під контролем вчителів. За словами заступниці директора Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Тетяни Дупляк, в області 11 спеціальних шкіл, де навчаються діти, які, зокрема, мають інтелектуальні порушення та особливі освітні потреби. Тетяна Дупляк додає, тут шкільну програму діти дистанційно засвоюють за допомогою вчителів, які мають залучити до навчального процесу батьків. Подробиці далі. Лілія Петришина – мати 10-річного Валентина. У нього затримка мовленнєвого розвитку.
Це були важкі роди самого дитинства, він не розмовляв, почав розмовляти 8,5 років. Це перше слово він мені сказав, мама. Валентина вчається в 3-му класі Хмельницької спеціальної школи номер 32. Наразі вчиться дистанційно. Ми це все виконуємо, але просто, ну, знаєте, так як я сама не вчитель, я не знаю, як правильно це доцільніше донести до дитини, але ми стараємося, ми якось справляємося. Якщо в нього є бажання, то він може сам. І то, в принципі, ми його самого вдома не залишаємо, буквально, може, там на півгодинки. І то, ну, так, що він постійно, ну, під наглядом, скажімо так. Як не дідусь, то бабуся, то я, то якось ми так справляємося. Да, Валентинчик? Так. Валентин розповідає, які його улюблені предмети. Україна, мова. Українська мова. Далі, які ти ще полюбляєш предмети робити? Математика. Математика, Валентин. Мате. Ма. Ма. Далі? Те. Ка. Ха. Вони мали зробити. Дітками, так як в тебе є друзі. Валентин, в тебе друзі в школі є? Да. От. Ми робили закони дружби. І чию ми ручку малювали? Синий. Чия це ручка? Чия це ручка? От так ми малювали ручку. Вчителька української мови Хмельницької спеціальної школи номер 32, де навчаються діти з інтелектуальними порушеннями та супутніми діагнозами – ДЦП, синдром Дауна та порушеннями зору та слуху. Олена Шалилюєва каже, на дистанційному навчанні створили в соціальній мережі групу для учнів з батьками. Є діти, які не можуть самі прочитати текст. Це перше. По-друге, все-таки не завжди батьки можуть правильно прочитати текст. Краще, якщо вони його почують, і навіть батьки, прослухавши, зможуть його правильно прочитати, прокоментувати і попрацювати з дітьми окремо. Олена Шелелюєва включає запис оповідання, що зробила учням 5 класу. Жили там щасливі люди. Вони працювали і співали пісень, бо праця приносила їм радість. Після тексту усні завдання їх школярі виконують разом з батьками, вчителька додає. Вони дуже швидко забувають. Це треба постійне повторювання, постійний контроль. І коли вони навіть не вчаться там тиждень, вони приходять і треба починати все знову, практично з нуля, ось для того, щоб вони нагадали всі ті знання, які вони набули. Вчителька-дефектологиня Діана Вознюк має індивідуальні заняття з учнями 7-го, 3-го, 4-го та 2-го класів. Каже, раніше готувалася до уроку 3 години, під час карантину – до 5. Якщо є проблеми з рухом, наприклад, то якісь шукає щось таке, щоб було, наприклад, менше писати, або там, наприклад, роботи з картками. І коли там тобі, ну, хочеться, щоб дитина дала відповідь так чи ні, можна, наприклад, використовувати там браслетики на руку. Їй буде легше там підняти ручку там з червоним і зеленим, який там, ну, кожний колір означає відповідь. Діана Вознюк додає, під час карантину веде класний журнал та оцінює учнів. Робиться по фото виконаних домашніх робіт. Всього у 32-й школі навчаються 103 учні, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи школи Тетяна Кульченко. За її словами, спочатку ведення карантину були труднощі. Труднощі були організаційні, зібрати, якось всіх налаштувати, і батьків, і дітей, і всіх вчителів, щоб вони зрозуміли цей процес. І технічні засоби. Тому що всіх все різне, телефони, інтернет, швидкість інтернету, це було важко. А далі якось все пішло. Зараз батьки дуже морально виснажилися, і коли ти вже їм дзвониш і щось задаєш, вони вже втомилися просто. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. В області 11 спеціальних шкіл, де навчаються понад 1500 школярів із особливими освітніми потребами, каже заступниця директора департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Тетяна Дупляк. Якщо ми говоримо за дітей з інтелектуальними порушеннями, то, напевно, в умовах карантину для них було найважливіше – це зберегти хоча б той рівень знань, який вони отримали до цього. Тобто не забути все те, чого ми вже їх навчили за цей період часу. У кожного закладу освіти, так як заклад є автономний, були свої форми і свої методи організації хоча б на рівні мінімальної мінімізації, але освітнього процесу з використанням дистанційних форм. Суспільне звернулося до Міністерства освіти і науки, аби отримати коментар щодо навчальних програм, розроблених для учнів спеціальних шкіл для дистанційного навчання під час карантину. А саме, хто їх розробляв і чи є вони. Телефоном нам відмовили у коментарі, натомість запропонували направити запит. Що і зробили. Наразі чекаємо на відповідь.
Колекцію мініатюрних копій взуття і оригінального взуття 19 століття відкрили новий туристичний сезон у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Що нового у експозиції побачать відвідувачі заповіднику після відновлення його роботи, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Марина Якимовська родом із Старокостянтинова. З пом'якшенням карантину разом із родиною вирішила відвідати заповідник. Дівчина каже, з побаченого сподобалася колекція мініатюрного взуття. Це таке старовинне, не схоже на сучасності і таке все схоже на реалії. Ну, тобто ніби мініатюрне, але воно дуже схоже на якби, широкий, ну, на взуття дорослої людини. Виставку мініатюрних копій взуття, виготовлених шевцем із Межибожа, Миколою Лагротом презентували у музеї до відкриття нового туристичного сезону. Микола Лагрот, колишній житель нашого містечка Межибожа, був шевцем, аматором і виготовляв взуття. 12 моделей взуття, вони є в основному в одному екземплярі, одна тільки пара. У міні-колекції представлені моделі взуття шляхетного походження і міщанське взуття, розповідає Ірина Леськів. Ось найдавніше взуття, представлене на виставці, це ось ці червоні чобітки. Це періоду Богдана Хмельницького, пошиті вони з шкіри і точно відтворена копія. Також ми можемо бачити в тому ряді дві пари жіночого взуття, і вони 20-го століття, але тут можна простежити, як мінялася мода. Це кавалерійський чобіток, військовий, також 19-го, початку 20-го століття. Такі маленькі модельки личаків. Тут на Поділлі їх називали постолами. І також їх носили ще навіть у 20-му столітті, на початку 20-го століття. До початку туристичного сезону працівники заповідника підготували оновлену залу ремесел містечка Межибіж, розповідає директор закладу Олег Погорілець. Ми доповнюємо в цьому сезоні саме шевським промислом. Це пошиття, взуття. Цей промисел дуже давній. Саме тут в нас представлені і швейна машинка для пошиття взуття, представлені лекала, представлені колодки дерев'яні, на яких робили це взуття, ну і представлені самі зразки цього взуття. У новій експозиції – чоботи, черевички і витончені туфлі, дитяче взуття, додає Олег Погорілець. Це кінець 19-го, початок 20-го століття. Наприклад, такі зимові черевички, які називалися румунки. Чому? Тому що вважається, що це була багата, дуже таке багате взуття. І це був фасон, румунський фасон. Він прийшов до Меджибожа через Одесу. Тому що шкіру і все інше наші майстри їздили купувати до Одеси. Під час карантину на території заповідника діють спеціальні правила відвідування, каже Олег Погорілець. Замовити, якщо група до 8 чоловік, замовити навіть екскурсію. Відповідно, всі учасники і екскурсовод, і самі відвідувачі мають дотримуватися маскового режиму. І з дистанції 1,5-2 метри. Наша охорона перевіряє людей, які заходять на територію, щоб обов'язково в них була маска, щоб вони не скупчувалися в одному місці. Температуру ми вимірювати однозначно не будемо, ми не професіонали в цьому, а ось антисептик, маска і перчатки – це обов'язково як для наших працівників, які будуть зустрічати їх, так і для тих, хто до нас заходить. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького провів першу репетицію від початку відновлення роботи. Зараз у театрі працюють над новою постановкою. Про це Суспільному розповів головний режисер театру Дмитро Гусаков. Як репетирують актори, дотримуючись санітарних норм, і що планують показати глядачам, бачила Тетяна Ворожцова. Це репетиція в малій залі. Актори працюють над новою постановкою. Вистава матиме назву «Місто, в якому можливо все». За п'єсою Олега Єлшина «Будні Акона Пакауерро». За сценарієм події розгортаються в маленькому іспанському місті. Влада на прилеглій території вирішила збудувати в'язницю, розповідає режисер Дмитро Гусаков. Кількість ув'язаних дорівнює кількості населення нашого міста. І все це в безпосередній близькості до Акона Пакауеро. За задумом автора, каже режисер, містяни проти побудови тюрми. Стати на захист свого міста їх закликає мер. Повинні бути присутні телебачення,
радіо, преса, скликати громадян Майдан, бити на сполох. Головний режисер облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Дмитро Гусаков вважає, п'єса актуальна в наш час. Дуже незвична та цікава річ, яка, в принципі, в якій можна віднайти якісь, скажімо так, алюзії на нашу політичну ситуацію минулу і сьогодення. Там багато перипетий, там вона спочатку вони хочуть, щоб тюрма не була збудована, потім вони в наступній частині хочуть, щоб вона була збудована, бо це робочі місця, а потім, коли вона так і збудована, немає кому кого саджати. Це йде конкретне відмивання грошей, мені здається. Розумієте, для того, щоб списати, наприклад, гроші, вони придумують отакі різні речі. Цей сарказм, який буде звучати з уст мера і так само замісників, він підказує те, що це так воно і є. Що так воно і є, ці люди, які зараз при владі. А що ми бачимо? От взяти нашу верхушку, то все теж. Все це відбувається зараз. Головний режисер театру Дмитро Гусаков додає, з пом'якшенням карантину в театрі сподівається, що слідом за відновленням репетицій до театру піде глядач. Є постанова Кабінету міністрів, що до 50 чоловік можна збиратися, театри та інші концертні установи можуть працювати. І зараз ми працюємо над самою постановкою. Коли будуть подальшому зменшені якісь карантинні заходи, то ми вже будемо розглядати в подальшому, коли ми можемо її показати. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.